кожна дівчина у своєму житті мріє про пишне весілля, їсти і не гладшати, і про довгі вії. Ну, ось, принаймні, це такий невеличкий топ-3 всіх наших бажань. Так, і якщо із весіллям і не гладшати ми можемо трошки це відкласти на бік, то із віями ми можемо вам сьогодні допомогти, як мінімум порадимо. У нас сьогодні Діана Гозда, майстер із ламінування вій у гостях. І, чесно кажучи, це та людина, яка нам сьогодні розкаже, як же це так зробити, щоб вії торкалися брів. Так, ми поза ефіром вже трішки поговорили, що це можливо, і зараз дізнаємося, як це все відбувається, тобто варто, не варто, переваги і недоліки, і я переконана, наші глядачки задавали собі питання, чи варто все ж таки це робити. Ну і, звичайно, до вас, як до майстра, перше питання. Кому в першу чергу варто все ж таки задуматися над тим, чи робити собі от такі вії? Ну, я можу сказати так, що, напевно, якихось застережень, кому можна чи кому не можна, бажаючи, будь ласка, всі. А єдине, є деякі такі, якби, заборони, в кого там якісь хвороби очей, або перенесли якусь операцію, можливо, нещодавно, або, можливо, вагітність, тому що там є гормональний певний перелаштунок в організмі, тому, можливо, ця процедурка не взятися. Або в кого дуже коротенькі, тому що тоді ефект не такий, якби, вражаючий. Але все одно є. Тобто це по бажанню. Немає такого, що комусь можна, чи комусь не можна. Тобто так ось. Ми говоримо про те, кому можна, кому ні. А от що саме можна? Ми говоримо сьогодні про ламінування вій. Що це таке? Що це за процес? Значить, ламінування вій – це техніка в косметології, яка збагачує та наповнює наші вії кератином, вітамінізуючими маслами, фарбою для більшого такого ефекту, так, додаємо виразності нашим очам, для того, щоб вони були більш здоровий вигляд мали, вони в процесі цього ламінування вони стають більш плотніші, наповнюються саме цим кератинчиком. І найголовніше, що саме більше дівчатка хоче, це щоб був негарний вигін. Так як зазвичай у нас вони такі досить прямі від природи. І ось тому ми їх трошки вдосконалюємо, якби, для свого бажання, так, і для свого прекрасного вигляду. Так, у нас, до речі, є фото, які, я сподіваюся, наші режисери підготують трошечки пізніше, вії. Ми покажемо процес, як було до, і вже після процесу, як стало після. Ну, а взагалі, розкажи, будь ласка, про етапи оцього ламінування. З чого починається, чим завершується? Ну, в першу чергу ми зустрічаємось. Так. І я повинна оцінити стан вій, що немало важливо, так? Яка їхня довжина, тому що від цього буде залежати те, який ми оберемо сам розмір силіконового валика. Це така штучка, на котру ми затягуємо наші війки, за допомогою якого ми вже формуємо сам вигін. Ось. І коли ми вже це все оглянули, вирішили, ми обрали певний розмір. Тоді клієнт лягає з закритими очима, ми фіксуємо силіконовий вальчик на повіку. І за допомогою такого спеціального клею, який йде на водній основі, до речі, він є не токсичний, як зазвичай буває іноді в нарощуванні вій, ми фіксуємо наші вії на цей валик і приступаємо до саме етапів нанесення компонентів. Перший компонент, він у нас йде розщеплюючи, він розкриває саму кутикулку нашої віки, за допомогою чого другий составчик, який ми будемо наносити вже через витримку певного часу, першого, він буде входити разом з кератином і якби заповняти нашу структуру вії. Третім етапом ми наносимо чорну фарбу, щоб виразніший був погляд, для того, щоб потім подальшому дівчата могли не користуватись тушю при бажанні. Так? І в кінці вже на четвертий етап ми наносимо масла вітамінізуючі, які йдуть, якби насичують наші віки і додають їм блиску, гарного вигляду і покращують наш погляд. Так. Ну, звичайно, нам хотілося б, щоб це було раз і назавжди, але тим не менше, все ж таки так. Є якийсь термін. Так, звичайно. Рекомендую я взагалі робити ламінування не швидше місяця, але при бажанні, ну, буває таке, дівчата, що от потрібно прям вже.
Так, взагалі воно тримається 1,5-2 місяці, плюс-мінус, так як наші вії якраз за цей термін мають свойство, так, вони відновлюються, тобто одні випадають, другі виростають і так далі, то вони поступово якби випрямляються. Немає такого, що потрібно йти на корекцію. Вони собі, хочете, доходили там до 2 місяців, до 3 місяців когось, і вони поступово розпрямили собі і повернулися в свій попередній, якби, вигляд. Тобто немає такого поняття, що вони випадають, щоб є такі міфи, як після народження ти знімаєш народжені вії, таке ніби своїх уже немає. Ні, абсолютно навпаки. Я вже в практиці і дійсно багато клієнточок моїх, вони дуже задоволені саме тим, що вони ростуть краще. Багато хто приходить саме от з такою проблемою, що вони в них короткі, бо були кращі, щоб їх відновити, то ми їх поступово, процедурка за процедуркою, вони дійсно відновлюються, дійсно виростають, і це не тільки я бачу, а бачу і вони, це для мене найголовніше, що вони задоволені. Чи залежить десь від сезону? От, наприклад, влітку, чи вони краще ростуть, чи навпаки, ви не радите, якщо людина їде на море, ми знаємо, тепер це дуже актуально, і, власне, чи вже, можливо, краще до вас після моря приходити? Ну, якби навпаки, перед морем йдуть дівчата, для того, щоб не фарбувати туші, тому що це і водичка, і не хочеться, хочеться гарно виглядати, але не хочеться користуватися ніякими допоміжними косметичними засобами, тому вони приходять і просять так зробити, щоб воно було все гарно, свіженько, до моря, і, будь ласка, купайтеся і в соленій воді, і не в соленій воді, це немає ніяких, в принципі, застережень. Ну, перевага не зрозуміла, а як щодо недоліків? Чи є якісь певні такі моменти, які треба знати? Недоліки. Які в нас можуть бути недоліки? Алергії, в принципі, якщо це є алергічна людина, то ми відразу спілкуємося про це, і я вже якби випитую, так, якщо я бачу, можливо, якесь покраснення ока або ще щось, то це так. В принципі, немає такого щось, якби, да, в практиці не було такого прийому, щоб явні якісь негативні були. Кожен організм по-своєму, тобто іноді не можу знати, як в кого спрацює. Буває таке, що може не взятися сам за загин оцей. Ну, це вже ми відштовхуємось від того, що можливо якісь переміни в організмі, можливо якісь прийоми ліків або ще щось, але в принципі так, це все чудово. Якщо не перенасичувати. Це все має бути все-таки в міру. Тому що ми маємо розуміти, що, якби кажуть, це натуральні компоненти, там входять, так, одне інше, але все одно, якщо робиться цей завиточок, то якийсь там все-таки є... Процес так, відбувається. Процес хмічний. Відбувається, тобто так. Це не зловживати. Ми маємо так фото, якщо що показати, до і після. Нас цікавить якраз ефект, тобто до і після. Так, взагалі, ось як це виглядає. Чесно кажучи, ніколи не думала, що от такий природній процес без якихось додаткових штук, наприклад, як не твої вії, може ось так виглядати око красиво. Так, дійсно, вони піднімаються за рахунок цього загину, так? Плюс вони профарбовуються чорною фарбою, і тоді дійсно погляд такий більш відкритий, більш яскравий. І добре, що в нас з'явилася така процедура, тому що на даний момент дівчатам, жінкам, якраз хто не дуже в якихось певних мірах любить, можливо, нарощення вії, тому що, можливо, їм там щось заважає, або алергії якісь, або ще щось, то це така альтернатива. Тобто, начебто ти нічого додатково не накладаєш на свої очі, тобто ти не відчуваєш ніякої тяжості, але і своє, і природнє, і таке гарне, і відкрите. Так, тобто... плюс процес триває набагато швидше, так, ніж нарощення вії. Так, так. У нас виходить десь біля годинки сама процедура ламінування вії. Тобто... Ну, ось бачимо ще одні такі фото для порівняння. Так само. Таке враження, ніби це погляд два максимально крутий, так. Ока, дві різні людини. Справа в тому, що я зазвичай, я якби говорю так, я вже оцінюю, да, які є ріснички у дівчини, і якщо, наприклад, вони середньої довжини, так, або, наприклад, якщо довгі, це я відразу бачу, це, ну, нереальний ось такий, як перше ми побачили вау-ефект. А якщо це такі досить закороткі, наприклад, так, то я відразу попереджаю, щоб ви не очікували результату нарощених вій.
Тобто це є дві різні процедури. Ви маєте розуміти, що вони будуть краще, вони будуть більш відкриті, але щоб ви не чекали, що там щось буде ще не те, що в тебе є. Так? Тобто людина має оцінювати також свою якби, ситуацію. Об'єктивно. Так, об'єктивно. Я ще хотіла запитати, от, ну, нам завжди хочеться більше. Тобто ми зробили собі так. Додатковий такий об'ємчик. І чи можна користуватися косметикою зверху ще додатково? Можна, можна спокійно. Єдине, після процедурки перші 24 години не бажано контактувати з водою, не бажано ходити в солярій, в баню або в сауну. Це такі от застереження для того, щоб ці всі компоненти, які ми внесли в ці віки, щоб вони там добре собі засвоїлись і так далі. Так? А надалі, будь ласка, можна користуватись тушю, можна користуватися тінями і всім, чим ви звикли. В принципі, більше ніяких таких застережень немає. Єдине, що рекомендую дівчатам, коли там спиш в подушку, можливо, хтось звик, так? То просинаєшся зранку і йдеш промивати личко, і на мокрі саме віки щіточку, я їм даю потім в подарунок таку щіточку, щоб вони собі їх розчісували. І на мокрі віки ми щіточку гарненько, тоді вони краще собі розходяться і все. Ох, я ж, знаєш, захотілося. Чесно кажучи, погляд він завжди робить набагато більше, ніж ми думаємо. І дівчата, котрі думали про ламінування вій, можемо ще раз наголосити на тому, що це і справді здорово, це не штучно. І ваші вії справді наповнюються поживними речовинами. Ми дякуємо нашій гості. Діана Гозда, майстер із ламінування вій, сьогодні була в нашій студії. Наше відео, якщо ви раптом пропустили або почали дивитися десь посередині чи з кінця, ви можете переглянути на YouTube. Все буде на нашому каналі телекомпанії М-студія, тому обов'язково заглядайте і не пропускайте наші розмови. Так, ми прощаємося з гостею, але не прощаємося з вами. Залишайтесь з нами до 10:30 ранок з М-студія триває. Все. Все. Діму, перебач, я забула.